Я думаю, що, напевно, «Свобода» чи не єдина партія в українському політикуму, де соціальний ліфт чи не найкраще працює, з огляду на відсутність олігархічної складової. Тобто перед вами сидить людина, яка з робітничого сім'ї, з робітничого кварталу, там інтернатівська людина, яка досягнула найвищого суспільного визнання. І яка вже після того зараз знов є в своєму рідному місті і вертається до польової роботи, партійної роботи. А на її місці, припустимо, інші молоді люди, які зараз є в парламенті. Тобто стосунки до олігархічної побудови партії, навряд чи я можу «Свободу» записати, тут на кшталт не відповідає запиту того.